Вікторія та Андрій планують відпочинок на це літо. Хотіли в Хорватію, бо там ще не було. Минулорічний досвід відпустки на узбережжі Чорного моря в Одесі лишив по собі неприємні враження. Кажуть, ціна не відповідає якості. В Одесі ми того року були, то перший останній раз. Чому? Ну, великі ціни, дуже такий сервіс, дуже поганий. От Хорватія для них поки що поза конкуренцією. Навіть залишила позаду такі відомі туристичні країни, як Туреччина та Єгипет. Дешевше. Якщо гарячі брати ці тури, то дешевше так два рази і всією сім'єю їхати. Сервіс, звичайно, теж відрізняється там в кращий бік. Пан Олександр теж зупинив свій вибір на Хорватії, хоча його мотиви дещо відрізняються. Цього літа Адріатичне узбережжя однозначно вже навіть поцікавився щодо вартості відпочинку. Захотілося слов'янських країн відвідати, не лише Туреччина або Єгипет, то банально. За два, наскільки я знаю, 1200 доларів. Це 10 днів відпочинку. Дехто ще зовсім не визначився з місцем, де відпочиватиме. На порядку денному поки що залишаються Україна або якась із країн Європи. Тому що не планував поки що за кордон. Ну, можливо, Болгарія, не знаю. Може Україна, може Болгарія, не можу вам точно сказати. Я кажу, я не планував ще. Ну, а хтось вважає, щоб зробити літній передих, їхати за межі країни не обов'язково, то навіть з області виїжджати не треба, адже у нас самих всього достатньо. Дома на природі, пікнік, річка, басейн. Самі ж туроператори попереджають, що відпочинок за кордоном відтепер подорожчав приблизно на 15%. Пояснюють, це зумовлено великим попитом на споживачів. Набагато подорожчали як в Єгипет, так і в Турцію, Туреччина. Туреччина набагато подорожчала. Крім цього, Туреччина в цьому році перейшла на вартість турів у всіх готелів Туреччини, вказується в євро. Тому що, якщо, наприклад, згадати два роки тому, коли Туреччина відбувся конфлікт з Російською Федерацією, тоді росіянам заборонили відвідувати Туреччину, і тоді фактично їх майже в половину обвалився потік туристів, і готелі були наполовину пусті, і звичайно тоді ціни були просто смішні. Олег Казибрід зазначив, Туреччина та Єгипет поки що не здають позиції, досі вони залишаються найпопулярнішими і найдоступнішими для українців. Класичним напрямком для українських туристів це є Єгипет і Туреччина. Чому так? Тому що туроператори пропонують в ці напрямки пакетні тури, які включають в себе практично все, що потрібно туристу. Люди фактично, сідаючи в Мукачеві автобус, вже можуть розслабитися і відпочивати. І хоча, як каже пан Олег, наші люди надають перевагу all-inclusive у Туреччині та Єгипті, бажаючих розслабитися на європейських курортах, теж вистачає. Дехто любить подорожувати в Європу, тому що в Європі відпочинок можна скомбінувати як пляжний відпочинок, так і якийсь культурний, тому що в Європі це можна поїхати в Іспанію, в Італію. Крім відпочинку на пляжі, можна вечором прогулятись по якимось цікавим містам. Тож пропозиції безліч, туроператори радять продивлятися всі варіанти в інтернеті і обирати по кишені. Раннє бронювання дозволить заощадити додатково відсотків 10.